Василю цю бандуру подарували в Одесі, коли він перший раз виступав. Речі загиблих воїнів зі світлин розкажуть про їхню долю. Один з героїв майбутньої виставки – соліст паризької гранд-опери Василь Сліпак. Він приїздив на український фронт тричі. Рідні знали, що співак волонтерить. Та про те, що Василь – кулеметник на передовій, дізналися вже по його смерті. А оце, наприклад, дуже цінна річ – це музична шкатулка. Василю її подарував голова журі конкурсу в Франції, в Клермон-Ферані, коли він виграв на ньому. Однак в історію війде ось ця люлька. На жаль, Василь курив. Типу, я з ним сварився, але він ще сказав, що для його баритон-басу це не шкодить. Ну і також це з Парижу я привіз цю люльку. Саме з нею Орест буде на світлині. Ця люлька як символ Василя, що віддав життя за Україну. Двоє друзів – Мар'ян Присяжнюк та фотометець Франції Юрій Білак – готують проект «Дабл Паунд» як подвійний удар серця кожного загиблого бійця. Вони їздять домівками воїнів і залишають на світлині їхні найцінніші речі. Це фотоісторія до трьох десятків героїв. Серед них і Андрій Юрга. Вони обрали тут, бачите, святе письмо. Тобто це те, якби я мав щось таке обрати, я би думав, що мене об'єднує з моїми рідними. Я не знаю, що би це могло бути там. Горня, тарілка, шапка, все що завгодно. Вони обрали саме святе письмо. Знімкують по всій Україні. Були у Мукачевому, Маріуполі, Теребовлі, Харкові. Хочуть винести домівку, де боєць зріс духовно на люд. Бо саме цей домашній затишок і нищить війна. Оля з сином. Юра зробив таке фантастичне фото, і ту річ, яку вони обрали для фотографії, вони взяли оцей шеврон, з яким воював чоловік. І називається, якщо я добре пам'ятаю, «Шалений Роджер» чи «Крейзі Роджер», щось таке. Ось, пам'ятаєш? У Мукачево була жінка, що отримувала убрання від чоловіка, що загинув, і у тому убранні ще був лист. То донька написала татові цей лист, і цей лист був при ньому, коли застрілили його. Коли відкривали цей лист, ми могли читати якийсь тризуб з цим кровом. То було, вау, дуже вражаюче. Мар'ян сам волонтер. Навчаючись у Варшаві на міжнародних відносинах, підтримував місцевий Євромайдан. Та залишив навчання і приїхав волонтерити у Київ. Півтора року допомагав армії. Юрко ж фотографував війну. Для мене війна не існує на Донбасі і в Криму. Для мене війна існує, по-перше, тут і тут. І вона існує навіть тут, у Львові. То дуже питання, чи ми це бачимо, чи ми це не бачимо. З якого боку ми барикад? Світлини доповнюватимуть історії есе бійців в оформленні Андруховича, Лариси Денисенко, Ірванця, Шкляра, братів Капранових. Наприкінці літа світлини «Просто неба» виставлять на Михайлівській площі столиці. А далі буде Львів, щоб кожен оцінив цей вибір героїв. Ми повинні бути великими оптимістами і такими великими діячами, в значенні, що треба діяти, робити щось, не сидіти, не критикувати. Не звинувачувати, а робити. І коли ми всі почнемо, власне, робити, творити, тоді все буде добре. Оксана Синишин, Роман Миленький та Володимир Квятковський. Західнет. Новини.